Вулиця Ярослава Осмомисла є однією з найдовших у Галичі і найпроблемнішою. Її протяжність близько 2 кілометрів. Кілька років назад лише 1/3 частину було заасфальтовано. З тих пір сюди ремонтні бригади не поверталися. Мешканець вулиці розповідає, що ця дорога ніколи не бачила твердого покриття. Ще від радянських часів її підсипали тільки піщано-гравійною сумішшю. І вони дорівнялися до того, що вже метр підняли вулицю на метр до гори. Вже вулиця в рівень з моєю хатою. Моя хата теж там все стоїть 200 років. От. В рівень з вікнами, розумієте? Ото? У них така система була. А зараз вже почали асфальтувати. Ну, було б добре, щоб вже до кінця довели справу. Щоб привести дороги до належного стану, міська рада ще в січні написала проект програми, який передбачає здійснення капітального ремонту доріг, що може реалізовуватися частково за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Кошти мали би бути виділені до кінця року. Ну, так як це вже йде діло до зими, я думаю, що ці кошти ми використаємо на другий рік. На асфальтування цієї частини вулиці ми просили 1,5 мільйона кошторисів, теж є. Ну і лишиться десь третина ще доробити цієї вулиці. А мешканці вулиці Шевченка бідкаються, що їхні будинки стають нижчими настільки, наскільки піднімається рівень дороги щоразу після її підсипання. Ми зібрали підписи громади вулиці Шевченка, 121 підпис. І от на основі цього підпису я і ходжу до голови адміністрації. Якщо попросити керівника, покажи мені вулицю Шевченка, там, де ти керуєш, і ми скажемо, який ти українець. Галицька міська рада планує якнайшвидше виправити критичну ситуацію, що склалася в місті з дорогами. Ми запросили кошти в ДФРРу, які, знову ж таки, будуть профінансовані до кінця року, завершення асфальтування вулиці Шевченка і також асфальтування 2 вулиць на Галичгорі. Це по 1,5 мільйона на кожну вулицю. Починати ремонти доріг в останній період з переходом на зиму неефективно, тож кошти від Державного фонду регіонального розвитку, які очікують, використають уже у наступному році, наголосив секретар міської ради.